У зоні АТО два обстріли з боку російських найманців за минулу добу. Обидва вже після 23-ї години. На Луганському напрямку противник застосував важкі міномети на Світлодарській дузі. Двічі бойовики відкривали вогонь зі 120-мм мінометів і великокаліберних кулеметів по опорних пунктах сил АТО в районі Луганського. Жоден український захисник не постраждав. Докладніше про ситуацію на фронті від наших кореспондентів. Передові позиції за Попасною. Зараз тут суцільне багно і калюжі. Звідси до позицій бойовиків близько кілометра. Тут ворог застосовує лише великокаліберну зброю. У військових теж є чим відповісти. Втім, через чергове перемир'я українська зброя поки що мовчить. Пряма наводка зараз стоїть на них. Прямо зараз. Патронику завжди готові до бою. За останні кілька діб активність бойових дій тут значно зменшилась. Причина – різкі перепади погоди. Від крижаного степового вітру і хуртовин до майже теплих весняних дощів, через які на позиціях під ногами рідка глина. Вночі там постріляють і зранку. А ми вогонь відповідь не відкриваємо. Мороз був так само, як нам, і їм було холодно. І трудичний вогонь прекратився так само, як... Холодно дуже було у вас. Зараз погода дуже сильно змінилася. Відлига пішла, глина все тане і окопи все завалюються просто. Прийдеться знову працювати, купати і окопуватися далі. Утім, розслаблятися не можна. Тут, як і в інших точках зони АТО, зараз працюють снайпери. Застосовують важкі великокаліберні гвинтівки. Від таких атак часом навіть бронежилет не рятує. З товариша ми йшли на свою позицію. Будь-який один постріл від снайпера по нас, можна сказати, у кількох метрів. Але дякувати Богу, живі, здорові, так все нормально. Зараз заїхали, наскільки ми знаємо, козачки, що помінялися там якраз. То це якраз самі-самі такі, можна сказати, що активні бойовики, які стріляють. Порушують, да, постійно? Провокують завжди. Нарешті ділянок фронту теж тимчасове затища. Негода, як виявилось, найкращий гарант дотримання противникам мінських угод і режиму тиші. Ольга Клюєва, Руслан Сміщук, Сергій Дубінін і Руслан Терентьєв. Новини телеканал «Інтер».